Доброго ранку! В ефірі рубрика «Глас народу». Наближається день визволення Полтави, тому сьогодні без зайвих коментарів. Привітання полтавців на адресу рідного міста. Що побажаємо? Навірно, щоб кожний в своїй душі думав, що то ділав для України, тобто, а не сидів, протирав штани. Удачі, здоров'я, денег. Самі собі ще побажаєте? У мене все є, в принципі. Ось воно щастя, виглядає саме так. Дякую. Побажаю, щоб мрії кожного збувалися, щоб люди не надіялись на краще, а щоб дійсно в них все складалось так, як вони цього хочуть. Ну і взагалі всіх просто з ним міста, всіх полтавців. Щоб не забували, що потрібно докладати зусиль. Ну, звичайно, це само собою. Нічого так з неба не впаде, щоб також це потрібно розуміти. Щастя, здоров'я, грошей. Щоб був достаток у сім'ї, щоб були діточки росли здорові, звичайно. Щоб квітуча Полтава так цвіла, грала, пісні співали, всі були щасливі, всі були дуже, жили дуже в достатку. І щоб була справедливість в країні. Це можна. Потасим до дня міста. Спокойствие, надежды, возможности оглянуться и думать, не спешить, помнить о близких, помнить о том, что живем один раз. Всего. Пусть цветет. Процветание, мир, злагоди и добра. На День міста побажала би великого-великого щастя, здоров'я, і щоб побільше грошей було у кожного. І щоб кожен зумів свою мечту, щоб вона збулася, у кожного своя. Мрії мають збуватися, мають. Що і вам бажаємо здійснення ваших мрій. Большое спасибо. Полтава, я желаю тебе хороших дорог! Щастя, добра і багато-багато любові. В першу чергу бажаю, напевно, що гарної погоди, тому що День міста, побільше дитячих посмішок і, ви знаєте, щоб була єдність. Єдність в Полтаві, щоб це все відбувалося в такому в одному руслі, в позитивному руслі. Тому з Днем міста Полтаво. А я взагалі з Ужгорода. Я була в Харкові, і отак самотужки приперлася, вибачте, в Полтаву. Я дістаю надзвичайне задоволення від східної країни. Ми в основному ж по Європах. А ну не знаю, доберуся до Тиканки чи ні. Гарно дуже. Затишно, простір, дерева, архітектура. Надзвичайно, ну, від нас відрізняється абсолютно архітектурний простір. Бажаю полтавчанам радості. І приїжджайте до нас в Ужгород, Закарпаття. Я побажаю менше поганих речей, більше хороших. Щоб люди були добрими, завжди посміхались. Якщо ми будемо посміхатись, проблеми самі якось будуть вирішуватись, напевно. Гарний настрій завжди створює гарну атмосферу і навколо нас. І ми завжди цим можемо, якщо поєднують, якщо тисячі людей з гарним настроєм зберуться в одному місці, то це буде поширюватись і далі, і далі, і далі. Полтавцям бажаю процвітання, щастя
І нехай наше місто завжди залишається таким чудовим, красивим, яким воно є зараз. Да. Ух ти! Ну що ж, нехай всі побажання обов'язково збудуться, а ми пам'ятаємо, найкраще, що можна зробити для рідного міста – це завзята праця. Тож, натхнення вам, шановні глядачі, успіхів і зустрінемось на вулицях Полтави!